Друзі, вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь, як підключити ATAS до Bybit і як прям робити трейди з платформи ATAS, щоб вони були на біржі, як одночасно я ставлю стоп-лоси та профіти і все, що потрібно зробити. Дивіться, для початку обов'язково потрібно скачати ATAS і потрібно відкрити рахунок на біржі. Тому, що ви робите зараз? Внизу під цим відео буде перше посилання, щоб скачати платформу, друге, щоб відкрити рахунок на біржі. Якщо ви вже це зробили, тоді що робимо в першу чергу? Перше, йдемо на біржу Bybit, відкриваємо рахунок, заходимо на біржу Bybit, і на біржі Bybit треба відкрити API-ключ створити. Бачите, в мене зараз є два API-ключі. Для чого вони потрібні? Ми їх будемо в платформу ATAS підключати. Щоб підключити біржу, вам потрібно зайти оцю в домашню. І ось тут, бачите, підключення. У мене вже біржа Bybit підключена. Що ми робимо зараз? Нажимаємо «Добавити». До речі, друзі, внизу в описі буде шаблон по ATAS, який я використовую особисто, ви можете його скачати. Ми тут відбираємо, бачите, Bybit і нажимаємо «Далі». Далі, бачите, API-ключ, API-Secret. Тому що ми робимо? Заходимо на саму біржу Bybit і нажимаємо «Створити новий ключ». Бачите, тут згенеровані системою ключі вибираємо. Тут дивіться, які моменти ось тут ми заповняємо. Перше, звертайте увагу, транзакція API, підключення до сторонніх додатків. Транзакції – це якщо ви хочете відкривати, закривати угоди. Далі, назва API ключа. От можете собі написати ATAS, ну, як побажаєте. Далі. Дозволи ключі API. Бачите, читання-запис лише для читання. Лише для читання – це ви, коли використовуєте такі сервіси, як статистика, TradeMakeMoney і тому подібне, ставте тут лише для читання. Читання-запис робимо ось отут. Чому такі сервіси, як TradeMoney, лише для читання? Бо там веб-версія, і на сервері зберігаються ваші ключі. І якщо хтось зламає їхній сайт, заберуть ваші API-ключі. А ось отут вони зберігаються на платформі на вашому комп'ютері. А та сам не має доступу до ваших API-ключів. В цьому є плюс. Далі, доступ до OpenAPI є лише API за спеціальним дозволом. API обмежень немає. Наприклад, зараз на Binance ви можете підключати отакі сервіси тільки якщо ми ставимо доступ до конкретного API-адресу. API – це адреса вашого комп'ютера. Якщо ви переживаєте, що там хтось може щось зламати, ви просто ставите тут дозвіл по API-адресу, берете, вписуєте моя API-адреса. От, це бачите, це є зараз наш API-адрес. Це мій API-адрес робочий. Тобто ви просто можете скопіювати і його вставити ось тут в новий ключ. Но ми цього не будемо робити, тому ставимо обмежень немає. Йдемо далі. Тут, дивіться, тут є наступне, це є контракт. Контракти USDC. Це якщо ви USDC хочете торгувати. Я цього не використовую. Треба ставити тільки те, що ви використовуєте. Тому отут деривативи, це є торгівля, бачите, ставте ось тут. Контракт. Запит інформації про ордер, подати, скасувати, запит інформації теж. Спот, дивіться, спот я не ставлю, тому що я не люблю спот міняти, я люблю через біржу міняти. Бо спот для мене це, я на споті не торгую, але якщо ви торгуєте на споті, є люди, які торгують, то теж собі поставте. Копі-трейдинг. Те саме. Переказ аккаунту, ось оце дуже рекомендую не ставити, тому що, щоб вас ніхто не почистив. І NFT, ці всі штуки теж не ставити. Що робимо далі? Надіслати. І тут зараз вам прийде підтвердження на вашу пошту. І вводимо двофакторку. Все, друзі, бачите, я ввів двофакторку. І ось тут бачите, що у нас є ім'я. Зверніть увагу, зараз воно пише, задля вашої безпеки секретний API-ключ буде відкрито лише один раз. Тобто, ви зараз маєте ось оце десь зберегти. Якщо ви цього не збережете, коли ви перезавантажите сторінку, то ось оця вся двіжуха, її може просто не стати. Та й все. Дивіться далі. Беремо, що робимо? Нажимаємо «Копіювати API-ключ» і відкриваємо ATAS. І ось тут, бачите, API-ключ ми ставимо сюди. І те саме робимо з секретний API-ключ. Якщо ви бажаєте, наприклад, цей API-ключ ще десь використати, що ви можете зробити? Ви собі можете взяти його, надіслати в повідомленнях, можете десь зберегти. Наприклад, там в Телеграмі самі собі його надіслати, тобто, якщо воно вам потрібно. Тому що зараз, подивіться, ми нажмемо «Зрозуміло». І якщо ви зараз попробуєте, бачите, відкрити цей API-ключ, вже бачите, ось оця секретна фраза, її вже немає. Тому я його зараз видалю, тому що
Він же зараз там не потрібен. Що ви далі? Коли ви в Bybit ось тут нажимаєте, берете ось тут тайм-аут запиту, поставте те саме, що зараз в мене стоїть, тут нічого не треба. Ограничувати плечо. Я 20 плече більше не використовую, взагалі не бачу сенсу. Це хіба якщо ви дуже агресивно скальпуєте на малих депозитах. І дом ставте 200, і окей. Нажимаєте ОК, і все, і воно буде підключатися. Тут рекомендую поставити галочку, бачите, тут є автопідключення і постачальник котировок, і тут рекомендую поставити галочку. Бачите, от я зараз відключився, і от взяв, підключився. Бачите, все. І воно підключило. Тепер дивіться, коли ви будете от заходити там торгувати щось, от, наприклад, ви хочете там відкрити угоду чи ще щось таке. Зараз, от по прикладу по ефіру. Бачите, в мене зараз на ефірі відкрита угода. Тут такий невеликий об'єм, 20 тисяч. Давайте я вам стандартний. Бачите? Тобто цей об'єм він буде повністю дублюватися. Мій зараз от лонг по ефіру. Бачите, цей об'єм повністю буде дублюватися. Бачите? І так само от лімітки, які я виставляю в Атасі, вони повністю ось тут є на біржі. Тобто ви можете і тут працювати. Наприклад, ви там в Атасі відкрили угоду і хочете стоп-лосс, можете от взяти і, наприклад, взяти і ну, там, take profit, наприклад, поставити там, нехай 1890. Підтвердити. І бачите, ось тут вже у нас є take profit, наприклад, ось тут. І коли ми відкриваємо ATAS, він так само має появлятися в цьому. Бачите, ось тут стоїть take profit. Те саме ми можемо зараз взяти з вами виставити стоп-лосс по ATAS. Наприклад, виставимо стоп-лосс нехай за перелой. Там ціна буде 18.08. І бачите, він так само появився вже в Атасі. І за Атасу ми його, давайте я його так зроблю. І за Атасу ми, якщо хочемо, можемо його спокійно зняти. Оцього 808. Бачите, ми за Атасу його зняли, і він одночасно пропав на біржі. Тобто вони будуть повністю дублюватися, в цьому є їхній плюс. Наприклад, ви захотіли, от якщо є якась лімітна угода, ви можете її змінювати як і на біржі, так і в платформі. Вони мають дублюватися постійно. Бачите? От ми зараз 18.07, от я вирішив, наприклад, чуть-чуть пересунути угоду. Все. Бачите, він от помінявся, закрити лонг. Дивіться, як далі, що робити? Давайте я покажу вам, як відкривати, закривати трейди, тільки давайте візьмемо якусь іншу монетку, бо по ефірці в мене зараз є угода, я не бачу сенсу тут зараз по ефірці залізати. Наприклад, по біточку. От бачите, у нас тут є от Bybit. Що ми робимо? Давайте я скальпінг-дом відкрию. По скальпінг-дому, дивіться, якщо ви хочете прямо ось тут виставляти якісь лімітки, як ви можете виставляти лімітки по скальпінг-дому? Дуже просто. Ось тут ви вписуєте об'єм. Наприклад, давайте я маленький, щоб там $55, це 0,02 бітка, бачите? Я можу в будь-який момент поставити лімітні заявки, бачите? Скільки я хочу, стільки можу ставити, допоки біржа мене за це не насварить, що я спуфлю. Плюс до того, по гарячим клавішах я можу зараз от відкрити угоду по бітку. От давайте я вам от покажу. От прямо зараз по ринку можу кинути угоду. Давайте от. Як я, бачите, вище ринку відкриваю, нажимаю цю кнопку Buy, воно купляє по ринку. І от зараз я що роблю? От там. Виставив Sell Limit, от підтягнув спред. Бачите, ця угода, от по біточку, бачите, ця угода позиції. Бачите, от 0,02, він прямо зразу тут появляється на біржі. Ну і все, його зараз як заберуть, то... Ага, заберуть. Ну і по ринку скину. Дивіться, більш детальніше по торговий модуль я запишу окреме відео, як от саме відкривати, закривати угоди. Просто, щоб ви бачили, що воно повністю прям ідеально працює, з цим нема проблем. Тому окреме відео буде взагалі, як відкривати, закривати угоди. А прямо зараз дивіться наші безкоштовні уроки по трейдингу. Прямо тут зараз буде ті уроки, які допоможуть вам заробляти більше. І підписуйтесь в Telegram, посилання буде в описі. До зустрічі.